Мобільна медична бригада ретельно готується до виїзду на забір матеріалу у кабінеті інфекційних захворювань в Ужгородській міській поліклініці. Перший етап – підготовка. Алгоритм дій. Наприклад, є виїзна бригада, яку я, за яким я закріплена. Я маю цю бригаду підготувати до виїзду. У нас є сумка-холодильник. Я маю поставити сюди холодові елементи, два холодові, укомплектувати. І треба мати чисті стерильні палочки, якими будемо брати мазок з носоглотки. І вже на кожну людину, на пацієнта, на хворого, наприклад, тепер буде виїзна бригада в кардіоцентр. Там 15 чоловік контактник. Я вже до того відмаркерувала, прокордувала пендофера пробірки, і кожний код буде мати хворий на направлення. Після укомплектовки усім необхідним приступають до індивідуального захисту. Перш за все гігієна рук, миття з милом, а потім обробка антисептиком. Далі базовий одяг, який протягом чергування не знімається. Це захисний комбінезон або піжама. Перша пара рукавичок і маска. Маска має бути уже одягнута перед тим, як одягається капюшон або шапочка. Якщо це буде піжама, там буде шапочка, маска повинна бути одягнута або респіратор уже перед тим. Поверх базового одягу йде змінний після кожного пацієнта набір. Це бахіли, друга пара зовнішніх рукавичок і халат чи фартук. Одягати другу пару рукавичок потрібно з довгими манжетками для того, щоб рукава халата були закріплені другою парою рукавичок, щоб вони не скользили і якимось чином не підтяглися манжети і не пошкодилася шкіра. Поки халат чистий, то медсестрі має можливість хтось допомогти одягтися. Коли вона вже буде виходити з вогнища, роздягатися вона повинна сама. Ну, я вже тут. І тут є проміжок, із-за того, щоб коли я дихаю, щоб воно мені не потіло, щоб я могла хорошо бачити. Щоб коли я беру мазочок, може людина плюнути, може закашлятися, щоб слюна попадала мені на щиток. Я готова йти брати мазочку. Я повністю захищена. Додатково мобільній бригаді видаються дезрощини – бахіли, маски, рукавички для зміни, а також спеціальний пакет для утилізації використаних засобів захисту. Герметично його закриває, і в кінці дня у нас є спеціальний тут контейнер, де вони ці кладуть туди одяг. І згідно потім договору він стерилізується, дезінфікується по експозиції. І потім у нас є договір з фірмою, яка має ліцензію на утилізацію цих відходів. Це медичної групи Б класу. Як проходить забір біоматеріалу, показали на прикладі. Пробірочка Бендорфа із розчином. Стерильна паличка. Я беру мазочок. Взяла. Хорошо, помішала. Хорошо, хорошо. Взяла ножниці, зрізала це. Закрила. І готово. Спеціальні кульочки. Ставимо в кульочки і веземо в обласну санепідстанцію. Якщо не встигли відвести забраний матеріал до 11-ї години, його зберігають у холодильнику і на наступний день відправляють в лабораторію особливо небезпечних інфекцій на базі Закарпатського обласного лабораторного центру для ПЛР-діагностики на COVID-19. Для кожного мазка додається направлення. Результати приходять лікарю, є пріоритетності, які вони в першу чергу беруть, обробляють мазки, тому що в них пропускна здатність також обмежена від 50 до 100 мазків в день. Тому вони беруть, у нас виставляємо тут пріоритетність. Якщо це хворий, важко у інфекційній лікарні або де лежить з пневмонією, це перша пріоритетність. Якщо це в соматичних лікарнях, інших, то друга. Якщо це медики, які були контактні, це пріоритетність 3 і так далі. Тобто вони дивляться, кому в першу чергу. І цей мазок дуже необхідний для визначення тактики лікування. На базі Ужгородської міської поліклініки спочатку функціонувала одна мобільна бригада, а з 13 квітня залучили ще одну. Це 6 медичних працівників, які міняються. Також працює одна бригада у складі 2 осіб з приватного медзакладу. За сьогодні до перекладу відвідали 32 пацієнта для забору матеріалу. Загалом за період карантину вже майже 2 сотні.
Алгоритм такий, що лікар, який виявляє хворого контактного або виявляє підозру на ковід, він телефонує, подає екстрене повідомлення в санепідвідділ, узгоджує із епідеміологом необхідність відібрання біоматеріалу, і тоді він виписує направлення і приносить нам в кабінет інфекційних захворювань, де ми ці збираємо направлення, формуємо в журналі, відповідно кодуємо їх і в бригаді даємо на замовлення, формуємо їм виїзд, маршрути. В першу чергу це хворі, які знаходяться стаціонарами і з підозрою на COVID-19. Другі – це хворі, які лежать з пневмоніями в соматичних відділеннях і з підозрою на COVID. Треті – це медичні працівники, які контактували з підозрілими на COVID, які були або не захищені, або є підозра у цих пацієнтів. І четверте – це люди, які знаходяться на амбулаторному лікуванні з гострою респіраторною інфекцією і з підозрою на ковід. Фінансуються мобільні медичні бригади з міського бюджету. На позачерговій сесії депутати вкотре виділили додаткові кошти на забезпечення індивідуального захисту медпрацівників на пальне та інші витрати.